Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків. Літалися. У ворожого повітряного флоту одразу мінус 3 літаки. Росіяни хотіли вкотре вдарити на східному напрямку керованими авіабомбами. Але щось пішло не за планом. Українські захисники неба поцілили два Су-34 та ще один Су-35. Ворожа пропаганда намагається брехливо запевнити, що збитий буцімто лише один літак, та й той від дружнього вогню російської ППО. Командувач повітряних сил ЗСУ відверто кепкує з цих заяв, оприлюднив світлини міжнародної супутникової пошуково-рятувальної системи, де зафіксовано місця щонайменше 4 катапультувань. Ну, за даними розвідки, парашути летіли, чи вижили пілоти, теж, мабуть, дізнаємося. Навіть з їхніх пабліків, я думаю, що буде це скоро відомо. Тому дійсно успішна чергова операція, працювали, побільше б таких історій саме зараз. Мабуть, не будуть уже так ризикувати і підлітати ближче, як це і відбувалося раніше, коли вони отримують по зубах там чи інше, то ми бачимо, вже активність спадає з використанням цієї авіації і завдання ударів тими керованими авіабомбами. Боротись з керованими авіабомбами можна лише таким чином, знищуючи носії. Самі бомби, ви розумієте, що засобів просто не вистачить. А чи вистачить засобів у ворога для нових українських дронів? Як повідомляє агенція Bloomberg, Велика Британія спільно зі США та іншими союзниками планує передати до ЗСУ тисячі дронів із підтримкою штучного інтелекту. Таких, які зможуть одразу з граями самостійно знаходити об'єкти для ураження і не потребуватимуть додаткового контролю від дрон-оператора. А поки що інші українські дрони успішно влаштовують запальні ночі на російських військових об'єктах. Російське міністерство нападу звично звітує про понад 30 буцімто збитих, невідомих безпілотників. Вибухи лунали над Брянською, Калузькою, Білгородською, Воронезькою та Курською областями. У Курську, за твердженням місцевих, запалала нафтобаза. А от в Іжевську, про який московити у своїх офіційних звітах чомусь забули, сталося масштабне займання на території торговельного центру. Саме того, який ворог переобладнав під цехи для складання ударних дронів. І куди міністр нападу Шойгу приїздив з оглядинами лише тиждень тому. Тепер нам треба переходити к следующему етапу, который називається рішення, поступивши в ході СВО задач. Іменно цим ми зараз займемося. Чим займається Шойгу, невідомо. Але українські дрони зайнялися російськими цехами. Російські МЧСівці не повідомляють причин пожежі, але кажуть про її масштаби. Стверджують, що горіло на 3,5 тисячах квадратних метрів. До гасіння залучили понад 70 московитів та 30 одиниць техніки. Українським захисникам потрібна довша військова рука. Сучасна ППО, щоб відігнати від лінії фронту бомбардувальники із кабами, далекобійна зброя, яка знищить ворожі склади. А ще потрібні артилерійські снаряди та посилені фортифікації. Про це говорив міністр оборони у день, коли ЗСУ відійшли від Авдіївки. Рустем Умєров наголошує, ми повернемо наше місто. Але рішення берегти людей правильне. Про це говорив і президент України під час безпекової конференції у Мюнхені. Для нас це найголовніше завдання. Ми бережемо наших людей, наших воїнів, тому що це і є захист. А зброя будь-яка, ми вдячні всім нашим партнерам, але будь-яка зброя, зрозуміло, вона допомагає відновлювати справедливість і мир на території України. Але передусім всі знають, що людина тримається, військовий тримається. Військовий звільняє території, захищає домівки, захищає людей, сім'ї. І тому рішення правильне, щоб не попасти в оточення, прийнято рішення відійти на інші рубежі. Це не значить, що це люди вийшли на якісь кілометри і Росія щось захопила. Битва за Авдіївку – одна із найжорстокіших частин
частин великої російсько-української війни. Фрагменти цього бою показують бійці 3-ї штурмової бригади. Постійна черга із поранених на стабілізаційному пункті, влучання FPV просто у бронетранспортери і запекла стрільба у відповідь, не зупиняючи рух. Українські захисники відійшли, але бій триває. Біло, пацани, оце... Викидуйте! Пацани, за цей будинок! Вхід з двору в підвал! Оставляйте на дві! Вам саглін дали? Да! Взяв саглін! Їдем! Все, поїхали! Олексій Пасак, 5 канал. Тяжкою лишається ситуація на сході. За добу на фронті відбулося 6 десятків бойових зіткнень, повідомляють у вечірньому зведенні Генерального штабу. Так, на Мар'їнському відтинку ворог за підтримки авіації 21 раз намагався прорвати оборону. Також на Авдіївському напрямку було 14 спроб атакувати біля Ласточкиного. Усі атаки зазнали поразки. Наші воїни мужньо продовжують відбивати ворожі спроби наступу і на Лиманському, Бахмутському та Херсонському напрямках. Крім того, на Запорізькому відтинку фронту росіяни зазнали невдач на захід від Вербового та Роботиного. На одного російського командира батальйону менше його ліквідували сили оборони в лісах біля Кремінної. Про успішну роботу повідомила 12-та бригада спеціального призначення Азов Національної гвардії. Артилеристи вдарили по бліндажу окупантів, допомогли аеророзвідники. Смерть російського командира підтвердили самі окупанти. Сили оборони перехопили їхню розмову. Нині тіло ліквідованого намагаються евакуювати до Кремінної. Є тільки план А. У Мюнхені обговорюють голосування Конгресу та допомогу Україні. Володимир Зеленський закликає не боятися Путіна, а президент Чехії знайшов для України 800 тисяч артилерійських снарядів. Про другий день Мюнхенської безпекової конференції розповість Роман Середюк. Не потрібно запитувати в України, коли закінчиться війна. Потрібно запитувати, чому Путін досі може її продовжувати. З таким закликом виступив на Мюнхенській безпековій конференції Володимир Зеленський. Заявив, 2024 має стати роком повного відновлення світового порядку, який і намагається зламати Путін. Відзначив, що Україна один за одним руйнує російські міфи і щодо захоплення Московією будь-якої країни за лічені дні, і щодо непереможної московської зброї. Нам не потрібно боятися поразки Путіна. Він є загрозою для всіх вільних держав. І так, для тих, хто ще не чув, Путін – це монстр, який вдерся до України та вбив тисячі і тисячі людей. Отже, будь ласка, не потрібно боятися поразки Путіна та знищення його режиму. Натомість нам потрібно працювати разом, щоби знищити те, що він означає. Це його доля – програти. Але для цієї поразки необхідна підтримка союзників. Глава української дипломатії Дмитро Кулеба у Мюнхені наголосив, Україні необхідно більше артилерії та боєприпасів. Зі свого боку президент Чехії Петр Павел повідомив, його країна знайшла 800 тисяч артилерійських снарядів, готові передати їх Україні, але для цього потрібна фінансова підтримка союзників. Нам треба підтримувати Україну у постачанні боєприпасів з усіх можливих джерел. Нам треба бути також інновативними і гнучкими, як українські солдати, і шукати військове обладнання усюди. Одне з найголовніших питань – підтримка України Сполученими Штатами. Палата представників ніяк не може проголосувати новий пакет допомоги. До конгресменів емоційно звернувся генсек НАТО Єнс Столтенберг. Це безпосередньо впливає на передову в Україні. Тож, звісно, мова йде не лише про ухвалення правильного рішення, а й про ухвалення правильного рішення якомога швидше, оскільки це терміново. Кожен тиждень, який ми чекаємо, –
означає, що вбитих на передовій в Україні буде більше. Український президент переконаний, палата представників проголосує за виділення коштів, адже Київ – стратегічний партнер Вашингтона. Про це на полях Мюнхенської конференції Володимир Зеленський говорив з віце-президенткою США Камалою Гарріс. Є тільки план А, який полягає в тому, щоб Україна отримувала те, що їй потрібно. Я наголошую, що ознакою того, де ми повинні бути, є двопартійна підтримка з обох палат Конгресу, з боку Сенату та Палати представників. І я повністю переконана, що якби додатковий пакет безпеки дійшов до Палати представників, він справді був би схвалений. Також Володимир Зеленський провів низку зустрічей з лідерами інших держав. Зокрема, з прем'єрами Нідерландів і Данії обговорили подальшу оборонну підтримку України. Роман Середюк, 5 канал.